Христос Воскрес! Ми вітаємо цим великоднім вітанням один одного. Вітаємо один одного і на вулиці, і в церкві. І завжди, коли зустрічаються вірні, вони кажуть «Христос Воскрес!» і відповідають «Воістину Воскрес!». Але чи задумались ви, що значить ці привітальні слова «Воістину Воскрес!»? Це ми стверджуємо, що ми віруємо, що Христос не тільки помер, але Він воскрес дійсно. Помер Він спочатку духовно. Духовна смерть символізує відхід Господа від тіла, від душі. І коли Христос молився в Гефсиманському саду, рясний піт кривавий на Його чолі показував нам відхід Христа від Господа, коли душа Його роз'єдналася з Богом. Ми роз'єднуємося з Богом, якщо ми грішимо. Якщо ми творимо гріх, Він нас роз'єднує з Богом, і ми тоді живемо тільки одним тваринним, тілесним життям. Тоді ми знову йдемо до церкви, і через покаяння, через сповідь, через молитву, через причастя знову з'єднуємося із Христом, і з'єднуємося для того, щоб жити і духовним життям теж. Христос, коли помер тілесно, то Він після цього воскрес, і ми знаємо, що ми так само воскреснемо, як Він воскрес. Ми воскреснемо і тілесно. Воскреснуть грішники і праведники. Воскреснуть для життя вічного, для життя тілесного. Але праведники воскреснуть і духовно з'єднаються з Богом. Вони будуть жити з Богом, а грішники будуть вічно мучитися, каятися. Вони будуть у затьмареному світлі нидіти і чекаючи, що з ними станеться надалі. Тому ми зараз, святкуючи Христове Воскресіння, знаємо, що ми воскреснемо. І Христос, воскресши, показав нам, як це буде. Тому я вітаю всіх із цим радісним святом, що ми всі будемо жити, але прийде час тілесної смерті і помремо. І прийде час другого пришестя, і ми воскреснемо. Воскреснемо так, як приповідав нам Христос, так, як показав нам Христос у своєму воскресінні. І ми воскреснемо у вічне життя, і воскресши скажемо один одному, Христос воскрес, і ми воскресли. Тому радуйтеся воскресінню Христовому і вічному життю. Христос воскрес! Воістину воскрес!